Друзі, вітаю! Нарешті ми дочекалися того моменту, коли можна прямо сказати, що генерал Буданов не жартував, адже почала гудіти уся Росія. Розпочнемо з того, що рівно тиждень тому, а саме 10 квітня, в тому числі міжнародні ЗМІ цитували гучну заяву чи гучні заяви, прогнози від очільника Офісу президента України генерала-лейтенанта Буданова, який сказав таке, що він не думає, що це триватиме довго, і припустив швидке завершення війни. Перед цим, декілька днів до цього, а саме 4 квітня, Буданов анонсував візит в Україну спецпредставників президента США Віткофа та Кушнера. До речі, вперше з часів другої каденції президентства Трампа, хоча спеціальні представники президента США на Росію в Москву літали регулярно. І Буданов, звісно, роблячи такий прогноз, він мав певні підстави. І Буданов сказав прямо, що на Росії великі проблеми з економікою, що Росія буде вимушена піти на поступки. Однак, загалом щодо ситуації, як ми бачимо, після Великодня візиту Віткофа та Кушнера таки немає. І які вчора лунали заяви з Кремля вустами Лаврова, що Кремль почав вимагати миру, такі претензії, що їм потрібні конкретні пропозиції. Тобто ні про що не домовилися. В попередньому випуску я розповідав про взагалі цей процес перемовин, чому так сталося, і яка ситуація. Хто не дивився, обов'язково подивіться. Проте, щодо прогнозів Буданова і щодо підстав таких прогнозів, то недаремно в назві цього випуску я написав, що гудить уся Росія, годе уся Росія. Тому що останні десь 2 дні на Росії дійсно дуже багато емоцій, такого прозріння. Наприклад, вчора ближче до вечора з заявами виступив міністр економічного розвитку, міністр економіки Росії Решетніков. І це топова така тема в російських ЗМІ, який порахував резерви російської економіки і заявив про те, що вони багато в чому вичерпані. І що макроекономічна ситуація на Росії значно складніша, ніж за останні роки. І така заява від Решетнікова, а це міністр, це представник російського уряду, причому це міністр економіки, вона викликала вир емоцій на Росії. Пропагандисти почали цитувати російських експертів, які прямо заявляють про те, що ситуація на Росії з економікою непрогнозована і ненормальна. Крім того, позавчора була заява від російського академіка Нігматулліна, що Росія йде до біди, що її економіка може скоротитися в 2 рази, що все вилітає в трубу. И я искренне считаю, что мы в беде. Нельзя равнодушно это смотреть. Сложившийся порядок опасен. Кризис будет затяжным, на мой взгляд. Он просто так не вырвется, потому что все надо менять. Так управлять экономикой нельзя. И мы должны это донести, эту мысль до президента, потому что все на нем держится. Вот нынешние кадры, которые руководят экономикой, их надо убирать. І таку заяву академік Нігматуллін зробив на Московському економічному форумі. Однак на Росії є міністр Силуанов, це міністр фінансів, який почав всіх заспокоювати, заявив про те, навіть не заявив, а закликав не боятися рекордного дефіциту бюджету, сказав про те, що ситуація зараз у світі погана, економічна криза, що подивіться, що робиться у світі, у нас все нормально, подивіться на рівень державного боргу Росії, на Росії низький рівень державного боргу, про що це все взагалі? Більше того, пропагандисти вчора ввечері почали писати про те, що на Росії все йде за планом. Все йде за планом, заспокойтеся, все нормально, все під контролем. Правда, питання в тому, а чи хтось бачив цей план, чи це схоже на те, як Путін розпочав агресію повномасштабну проти України, так зване СВО, так званий Київ за 3 дні, вся Україна за 2 тижні, і ця агресія повномасштабно продовжується вже 5-й рік поспіль. І навіть російські пропагандисти, так звані воєнкори, пишуть, а які ж цілі так званого СВО. І дуже схожа ситуація. Звісно, пропагандисти нагадали росіянам, що Путін тримає ситуацію під контролем, що більше того, він навіть влаштував тихий рознос уряду, який обіцяв розквіт економіки, якого не сталося. Путін почав шукати винних, про що писали і міжнародні ЗМІ. Наприклад, видання Reuters, що Путін звернувся з такими претензіями до глави російського Центробанку Набіуліної, до того ж Силуанова, міністра фінансів, а також до Решетнікова та інших. І, звісно, ситуація така зараз для Росії, що проблеми з економікою дійсно є. І як ще в грудні минулого року прогнозували російські експерти, причому експерти різні організації при російському уряді, що вже на початку цього літа на Росії може настати реальна банківська криза і почати все сипатися.
Проте, як ми бачимо зараз ситуацію, що через військову операцію США і Ізраїля проти Ірану, прикриття Ормузької протоки, ситуація дещо змінилася. Це дало можливість Кремлю видихнути навіть частково, і те, що США послабили санкції проти Росії, також зіграло. І зараз усі сподівання Путіна, Кремля та Москви саме на Трампа і на Сполучені Штати Америки. І не випадково декілька днів тому, а саме 14 квітня, Пєсков звертався від імені Кремля з пропозиціями до США, заявив про те, що Росія готова співробітничати і до врегулювання війни в Україні, тому що США, на жаль, йдуть на певні поступки щодо санкцій, які були введені восени минулого року. І сьогодні ЗМІ пишуть, що США знову дали зелене світло операціям з російською нафтою, тобто продовжили паузу у санкціях. І продовжили її до 16 травня 2026 року. І це не дивлячись на те, що позавчора була заява від міністра фінансів США Бесента, що США не будуть продовжувати послаблення санкцій. І Україна продовжує бити, і це дається в знаки. Зокрема, сьогодні міжнародні ЗМІ, наприклад, видання Радіо Свобода, пишуть про чергові удари українських дронів по російських нафтопереробних заводах. Сьогодні вдарили по заводу в Новокуйбишевську та Сизрані. Крім того, удари по нафтобазах, зокрема у тимчасово окупованому Севастополі та й не тільки. Україна регулярно б'є, і наші українські санкції, удари по морських портах, по нафтобазах, по нафтопереробних заводах, по нафтових терміналах, вони дійсно працюють. І зараз саме сподівання на наші удари і наші посилення наших українських санкцій. Звісно, дуже багато що залежить зараз від ситуації на Близькому Сході, від того, чи буде заблокована Ормузька протока. І вчора ближче до вечора з'явилась така гучна новина в усіх міжнародних ЗМІ, що Іран заявив, що відкрив Ормузьку протоку. Одразу після цього ціна нафти різко впала, десь знизилась до $89 за барель. Акції американських компаній пішли вгору після відкриття Ормузької протоки і такої заяви від США. З'явилися заяви вчора ввечері від лідерів країн Європи, зокрема від прем'єр-міністра Великобританії Стармера, який заявив, що понад 10 країн готові приєднатися до місії в Ормузькій протоці, і що Британія та Франція очолять місію для захисту судноплавства в Ормузькій протоці. Щодо цього одразу з'явилася реакція від президента США, що тримайтеся подалі. Він відкинув допомогу країн НАТО щодо цієї протоки. Трампу вже допомога від союзників не потрібна. Однак сьогодні ситуація змінилася, тому що Іран знову перекрив Ормузьку протоку, а причина в тому, що США не зняли блокаду їх портів. Тобто ще насправді глобально не домовилися. Трамп продовжує робити різні натяки, гучні заяви, натякати на хороші новини, на прогрес у переговорах і навіть послатися на те, що китайський лідер Сі Цзіньпін дуже радий через відкриття Ормузької протоки. В цілому ситуація, як я бачу, така, що йдуть зараз перемовини між США та Іраном, і що є певний такий прогрес. Недаремно вчора Іран після обіду заявив про те, що він відкриває, розблоковує Ормузьку протоку. Проте президент США Трамп зробив декілька заяв, які явно не сподобалися Ірану, іранському режиму. Трамп заявив про те, що США надалі будуть блокувати іранські порти, що Іран має віддати збагачений уран, інші заяви. І фактично Іран таки навіть не розблокував Ормузьку протоку до кінця насправді. І як пише американське агентство Політико, що Трампу таки доведеться поступитися Ірану, тому що наближаються виборчі перегони, проміжні вибори до Конгресу вже на початку літа, і Трампу потрібно ще швидко вирішувати. Крім того, у Трампа є мандат на проведення військової операції лише до травня, грубо кажучи, тому що згідно американського законодавства 60 днів максимум є у президента, а далі потрібна згода Конгресу. І ще велике питання, чи Конгрес надасть Трампу повноваження продовжувати військову операцію проти іранського режиму. Тому зараз сказати про те, що Ормузька протока буде найближчим часом розблокована, поки відносно зарано, хоча, зважаючи на вчорашні заяви від іранської влади, що така ймовірність безумовно є. Важливо, що наші українські санкції, вони поширюються не лише на такі військові об'єкти на Росії, як морські порти, НПЗ, нафтобази та інші об'єкти енергетики, а й поширюються, наприклад, на російські підприємства, які виробляють мінеральні добрива.
Чому поширюється? Тому що деякі компоненти цих мінеральних добрив вони використовуються саме для російської оборонки, для виробництва вибухових речовин. І на Росії уже ниють. ЗМІ пишуть, що російський мільярдер Мельниченко поскаржився на удари українських дронів по російських заводах добрив. І не просто поскаржився, він прямо заявив, що нальоти українських безпілотників значно впливають на виробництво азотних добрив, і що вплив від таких атак достатньо значимий. Достатньо суттєвий це скільки? Це точно не 5-10%, це, ймовірно, 20-30%, а можливо більше. І, безумовно, наші українські санкції необхідно посилювати. І загалом те, що останніми днями Москва активно погрожує Європі, це вказує на те, що події будуть прискорюватися, безумовно. І Україна нарощує обсяги виробництва далекобійних дронів, наших діпстрайків. І те, що російські пропагандисти публікують такі карти з погрозами, де розміщені ті чи інші підприємства, це вказує на те, що на Росії розуміють, до чого йде. Друзі, на цьому все. Дякую вам за увагу. Дякую за те, що дивитесь та підтримуєте україномовний контент. Свої думки, як завжди, пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.